На полі дві команди, а на трибунах – вболівальники. У Хусті на стадіоні «Карпати» відбулося запекле протистояння між командами ФК «Хуст» та ФК «Поляна». Тут виборюють чемпіонство в області. Вже другий рік ми беремо участь у вищій лізі області. Ставимо собі за мету популяризацію спорту в місті, щоб дітки рівнялися на футболістів, прагнули грати в команді і вели здоровий образ життя. Основне завдання наше – забрати діток з вулиці, яке ми ставимо перед собою. Тим самим тренуваннями і систематичними, і створенням юнацьких команд вбачаємо досягнення цієї цілі. Футбол тут розвивають та мають для цього всі відповідні ресурси. Стадіон, тренерів, команду, а найголовніше – бажання – розвивати спорт серед громади. У нас є один із самих прекрасних стадіонів у Закарпатті. Це дійсно така арена, де люди приходять, і футболісти, і залюбки грають на нашому чудовому полі. У нас створена зараз надзвичайно хороша матеріально-технічна база і для інших видів спорту, не тільки для футболу. До цього матчу команди старанно готувалися, адже сьогодні змагаються за першість в області. До сьогоднішнього матчу ми дуже довго йшли. Хочу сказати вам слідуючий факт, що в останній раз Хуст був чемпіоном Закарпаття у вищій лізі. Це було в 1983 році. Це в минулому столітті і в минулому, так би мовити, при іншій суспільно-політичній ситуації. Зараз, якщо ми виграємо сьогоднішній матч із прекрасною командою Сваляви, то ми маємо мати вперше за 30 років незалежності, можемо стати чемпіонами Закарпаття у вищій лізі. Це при тому, якщо Виноградів виграє від Іршави. Сьогодні дуже гарний день, дуже багато людей, хороший настрій на стадіоні, і це не може не радувати. Хвилюється за своїх підопічних пан Михайло. Футболісти ФК «Хуст» старанно та наполегливо готувалися до боротьби. Команда в цьому році грала не дуже стабільно, але ми стараємося, робимо все для того, щоб хлопці захотіли вигравати, стати чемпіонами. У нас змінилося два тренери. Зараз тренер з числа гравців, молодий. Ми бачимо в ньому перспективу. І хочемо, щоб разом з командою ріс і він як тренер, і футболісти як футболісти. Шлях до цього бачимо через участь спочатку на рівні області, а далі ставимо собі цілі і на Україну грати. Гра була запеклою та достойною. З рахунком 3-0 перемогу одержали футболісти з Хуста та стали чемпіонами Закарпаття у вищій лізі. Стати чемпіоном Закарпаття у вищій лізі – це дуже така почесна і хороша буде справа. Тому я хочу щиро побажати нашим ігрокам перемогти, іншій команді продемонструвати гарний футбол, нашим вболівальникам подякувати, бо сьогодні дуже у нас багато людей на футболі.